У рамках попереднього етапу Кубка Івано-Франківської області з футзалу зустрічаються між собою команди, які змагаються якраз в чемпіонаті Івано-Франківщини. Розпочалася у нас перша половина зустрічі. Це Віталій Назарійчик. Але у рамках чемпіонату області з футболу і в аматорських змаганнях підопічні Юрія Островського з Коломийського Варатика. Стартові сухі хвилини, можливо, сьогодні так само будемо чекати з улюбленої лівої ноги, якщо буде страхувати. Тут зараз перехоплення, помиляється і дальній удар першого шансу Варатика Роман Сметанюк. На п'ятій позиції рух Контиліум Груп. 15 секунд залишається до завершення першого тайму, який виявився сухим поки що. Кордоба, є можливість завдати удару. І ще одна спроба. Ну, МФК Калуш, рух Контиліум Груп. Є, от так треба завати, і так треба реалізовувати свої моменти. Навантажують Кордобу. Кіндратів під ліву стріляє Роман Кіндратів. Квартет розпочав у чорних другий тайм. Класна передача і дивом не влучає ворота Телепчук. Борисевич 31-й і Кордоба 9-й. Під праву ногу обробив собі Роман Кордоба. Ніхто захисників йому має в яку вільну зону побігти. Хто відкривається, де опинитись, куди віддавати. Як пробувати? А тут Кіндратів показав, що у грі в гандбол. Ой-ой-ой, досвід Романа Кіндратєва дозволяє зіграти і там як розібратися з молодими опонентами. І Роман Кордова на тій самій. І чемпіоном став. Білик не влучає на добування, підключення партнерів, чекають переміщення і дещо так темп. Дриган міг розстрілювати, але не дав себе переграти. Пробій. Ой-ой-ой, і тут зараз непорозуміння у захисті. М'яч від стійки відлетів. Не забуваєш ти, не забуває тобі, друзі. Футбольне правило їх вовки Коломия. Фурнітура «Експрес-24» буде вільна від гри у цьому турі. Ну і з носка вирішив тут завдати удару, начебто все читали. Кордоба проходить, як на велосипеді. Чи вивести когось на ударну позицію. А Роман Кордоба і тут пробуває. Ой-ой-ой, ну це вже знущання. В повному складі на свою половину відвоювали м'яч. Майні через пас знайти. Ой-ой-ой, яка краса. Ну тут послизнувся голкіпер. 14-ї хвилини, рахунок не було відкрито. Ще, нагадаю, Дриган. Ну і хто у нас ще не забував? Тарас Воробець. Вовки відвантажили 8 забитих м'ячів. Ой-ой-ой, і тут іще один м'яч у нічийному матчі. Дриган лівою, хоча правою, мені здається, було цікавіше. А тут, коли хтось гравців пробоя вже згадував, визначався дублом у попередніх матчах у чемпіонаті. Кордоба двічі у поєдинку з Галією. Два голи у домашньому матчі. Привера 12-0, 13-15 Галія Рибак КСК і 14-30 Ран-2 КФВ Вовки. Вітаємо з перемогою команду «Пробій» 7-2.